Українці зможуть отримувати 10% кешбеку за придбання товарів українського виробництва в рамках програми Нацкешбеку, ініційованої президентом та реалізованої Міністерством економіки. Максимальна сума кешбеку за місяць становитиме 3 тисячі гривень. Міністерство цифрової трансформації України оголосило про запуск програми «Національний кешбек» через застосунок «Дія». Програма передбачає щомісячне повернення до 3 тисяч гривень на спеціальний відкритий банківський рахунок. Щоб долучитися до програми, потрібно відкрити такий рахунок і підключитися до національного кешбеку через «Дію». Ми запитали у черкащан про те, чи почали вони використовувати кешбек через «Дію» і чому потрібно підтримувати вітчизняного виробника. Кешбек, якщо там зроблено в Україні. Звісно, цікаво, в будь-якому випадку готова підтримувати українських виробників. Коли купуєш українське, по-перше, приємно, по-друге, думаєш, що підтримуєш економіку і намагаєшся це робити якомога частіше. А ще це супер якість завжди. Треба підтримувати українське зараз, як ніколи. Тому продукти, я не знаю, речі якісь, то тільки українське треба купувати. Пані Ірина користується кешбеком у банку. Каже, такі програми є зручними та корисними, адже вдається економити. Ліки купують наразі всі. І кешбек отримувати – це я користуюся кешбеком у банку. Це доволі зручно. І економія якась. Чула, ну ще поки зайшла, подивилася, що вона такою є, але ще цим не займалася. Можливо, в цьому є якийсь сенс, тому що, я так розумію, це купувати товари у вітчизняного виробника. Думаю, що так, це корисно. Але є й ті, хто ще не чув про такий проєкт. Зі слів пані Ніни, щоб привернути увагу громадян, потрібно частіше про таке інформувати. Я вважаю, що більш доцільно було би популяризувати в плані інформації. Щоб було на слуху. Отримані кошти можна буде витратити на медичні послуги, спорт, кіно, харчування, комунальні платежі, транспорт і мобільний зв'язок. А ще використати для донатів на підтримку Сил оборони України, придбання військових облігацій та благодійність. Анна Могильна, Олександр Петрушенко, Служба новин телеканалу «Ільдана».